Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «На часі». І сьогодні говоримо про міжконфесійні конфлікти на Тернопільщині. Тема розмови актуальна вже давно, але останніми днями релігійні протистояння в нашій області лише загострюються. Гість моєї програми – Ігор Кульчицький, заступник директора Департаменту культури, релігії та національностей обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. Отож, я думаю, очевидно, що нашу розмову розпочнемо із останнього такого гучного конфлікту, який трапився в нашій області, так, в Кременецькому районі, село Катеринівка. Дуже гучно розлетілася інформація, так, уже на центральних каналах відреагували також митрополит Онуфрій. Ну, тобто, ситуація справді така досить гостра. Давайте розкажіть нам, в чому ж там таке справа. Я розумію, що конфлікт тягнеться вже досить давно, але чому таке протистояння зараз гучне? Ну, я коротенько скажу, в чому суть справи. Закон про свободу совісті та релігійні організації, він передбачає, що реєстрація релігійних громад здійснюється розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Далі релігійна громада звертається до державного реєстратора і завершує оформлення як юридичної особи. Також до обласної державної адміністрації звертаються релігійні громади, котрі хочуть внести зміни до свого статуту або ж зареєструвати статут в новій редакції. Тобто тут це питання залежить від керівництва адміністрації? Це питання залежить насамперед від громади. Я зараз скажу перелік документів, які здає релігійна громада, для того, щоб ми виконали, значить, цю адміністративну послугу. Значить, насамперед громада збирає загальні збори громади, вони обговорюють статут, приймають його на загальних зборах, про що оформляється відповідний протокол, пишеться від встановленого зразка заява і подається звернення до обласної державної адміністрації. Потім обласна адміністрація розглядається в встановленому порядку і приймає рішення. Закон про свободу совісті релігійні організації передбачає прийняття рішення в 30-денний термін. В окремих випадках обласна державна адміністрація може зажадати висновок місцевого органу влади, тобто або районної державної адміністрації, або місцевої ради сільської там, чи селищної. Відповідно, термін розгляду цих документів продовжується до 3-місячного терміну. Аналогічно було і в ситуації в селі Катеринівка. До нас звернулися 17 червня релігійна громада, як було написано, УПЦ села Катеринівка Кременецького району про реєстрацію статуту в новій редакції. Тобто реєстрація статуту передбачала зміну окремих положень, і одне з положень було зміна підпорядкування релігійної громади, тобто переходу з підпорядкування Тернопільської єпархії Української православної церкви до підпорядкування Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Відповідно, ми розуміли, що ситуація є непростою. Ми мусили детально проаналізувати і вивчити ту ситуацію, про що були направлені відповідні запити до районної адміністрації, до сільської ради. Термін відразу був продовжений до максимального терміну – 3 місяці. В процесі цього вивчення неодноразово я особисто бував і в самому селі, ми проводили зустрічі в районній державній адміністрації. Також з'ясувалося, що в селі є частина громади, яка не виявила бажання переходити під юрисдикцію Київського патріархату. Виник конфлікт між тими двома частинами громади. Ми, і, зокрема, 3 серпня і 10 серпня ми збирали представників однієї частини громади і другої для забезпечення діалогу, пошуку компромісного варіанту виходу з цієї ситуації, яким чином, так, щоб не загострювати конфлікт. І, звичайно, ми, як орган державної влади, ми зацікавлені в тому, щоб були забезпечені права всіх жителів населеного пункту. Коли ми детально вивчили, ще до нас надійшли також документи від іншої частини УПЦ з проханням не реєструвати статут в новій редакції, так як є люди, які мають бажання залишитися під юрисдикцією Тернопільської єпархії Української православної церкви.
Там лише одна церква. Так, проблема в тому виникла, що на території села Катеринівка є тільки один храм. Тобто він і став предметом суперечки. Тому що, спілкуючись з людьми, я не бачив яскраво вираженого там такого міжконфесійного конфлікту, чи якихось моментів там таких релігійних. Вся справа була в тому, що громада, яка мала би реєструватися як новоутворена, вона втрачала право користування храму. Коли ми детально вивчили ситуацію, вивчили всі обставини тієї справи, дуже достойно, я вважаю, себе повели представники, які представляли Українську православну церкву Київського патріархату уже на той момент. Вони не заявляли з першого ж дня переговорів, що вони не претендують на одноособове використання храму. Вони з розумінням ставляться, що є також жителі села, які мають дещо інші погляди і бажають залишитися власне в українській лоні Української православної церкви. Тому вони дуже розсудливо і розумно, на мій погляд, підійшли і запропонували почергово користуватися єдиним храмом в селі. Так як вже така ситуація склалася, і неодноразово ми проводили такі погоджувальні наради між представниками громад. Проте представники ті, які представляли Українську православну церкву, категорично відмовилися від проведення богослужінь. По завершенні трьохмісячного терміну ми були змушені виносити рішення. Проте громада Української православної церкви Київського патріархату з розумінням поставилася до тієї ситуації і зробили такі, продемонструвавши іншій частині громади такий добрий вчинок, вони відкликали свої документи про реєстрацію статуту в новій редакції, а подали документи про реєстрацію новоутвореної громади. Для того, щоб громада УПЦ, якщо є люди, які мають бажання залишитися, і щоб залишилася громада. Вони зареєстрували як новоутворену громаду і вже як повноцінна юридична особа, яка вже представляла іншу церкву, вони продовжили переговори з громадою вже Української православної церкви, тими жителями села, які залишилися, щодо вирішення оцю, вже я би назвав, майнової суперечки, власне, за користування храмом, церквою. Так. Обласна державна адміністрація, вивчивши всі матеріали, ми побачили, що за всі роки незалежності жодна громада села не зверталася до органу виконавчої влади щодо передачі храму. Тобто храм станом на вересень місяць, він залишався в державній власності і згідно закону про свободу совісті релігійної організації розпорядником храму і майна, що в ньому знаходилося, була обласна державна адміністрація. Тобто, маючи ту ситуацію, яка була в селі, є одна громада, є друга, це є жителі села і це є жителі села. У нас немає упередженого ставлення до жодної конфесії. І ми, як державний орган, поставили в рівні умови всіх жителів села по користуванню цим же храмом. Було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації про визначення порядку користування храму. Тобто, закон про свободу совісті релігійної організації передбачає, що почерговість богослужінь здійснюється за взаємною згодою. Це є перше. Ми намагалися дійти тієї взаємної згоди, це численні зустрічі, переговори, домовленості. І далі закон каже, за відсутності такої згоди порядок визначає власник, розпорядник цього майна. Тобто, коли нам вже не вдалося в переговорному процесі, ви зрозумієте, скільки він тривав від червня до вересня, нам не вдалося досягнути порозуміння і в нас не було іншого виходу, як видавати розпорядження про передачу в рівне і почергове користування. Тобто, ми законно поступили, забезпечивши рівні права усім жителям села. Значить, розпорядження було видано
Тобто це було потижнево, по днях, по годинах. Дуже добре, що ви зараз нам кажете, тому що так в інтернет-засобах, можливо, таких більше. 7 вересня було видано розпорядження. 10-го також, я прошу вибачення, 10-го цим розпорядженням було передбачено, що районні державні адміністрації потрібно укласти окремі договори з кожною громадою, визначити графік користування. Громада Української православної церкви Київського патріархату уклала 10 вересня з районною державною адміністрацією такий договір про порядок користування. Громада Української православної церкви відмовилася це робити. Потім впродовж двох тижнів, це 13 і 20 вересня, представники Київського патріархату проводили свої богослужіння біля храму. Представники Української православної церкви не допускали їх до користування храмом. Після цього, оце, що ми вже з вами були свідками подій, 21 вересня представники Київського патріархату, розуміючи, що вони мають всі законні підстави зайти в храм і проводити там богослужіння. Вони зайшли в храм, чим викликали певну негативну реакцію з боку представників громади Української православної церкви. Ну, це не те, що негативна реакція, це бійка, там двоє людей в лікарні, так, сутички з міліцією, тобто це такий резонанс, чи буде хтось нести відповідальність, чи хто був, можливо, з адміністрації там на місці, яка зараз ситуація щодо постраждалих, тому що, ну, справді така нетипова взагалі ситуація, що конфлікт на такому ґрунті і з навіть з травмованими людьми, тобто резонанс. Ви знаєте, дуже, дуже прикро, що, власне, релігійні конфлікти, люди, які називають себе віруючими людьми, вирішують за допомогою фізичної сили. Це, на мій погляд і на моє переконання, це неприпустимо. Це неприпустимо. Я не хочу зараз аналізувати, там, давати оцінку діям певних осіб. Я переконаний, що це повинні зробити правоохоронні органи. Є відповідна і відеофіксація всіх матеріалів, і там я знаю, що працівники міліції належним чином забезпечили охорону громадського порядку. Зараз не хочу забігати наперед. Давайте дочекаємося, поки буде правоохоронними органами проведено вивчення ситуації, розслідування перебігу подій. Я думаю, як тільки з'являться висновки щодо перебігу подій, не хотів би це коментувати, щоб не забігати вперед. Є певна процедура. Я вважаю, що правоохоронні органи повинні зробити певні висновки, і особи, які допустили порушення громадського порядку, вони повинні відповідати перед законом. А ми всі інші непорозуміння, суперечки, дискусію повинні вирішувати виключно за столом переговорів. Оце наша позиція, і ми тільки на цьому стоїмо. От щодо тієї ситуації вже була дуже, ну, така важлива заява митрополита Онуфрія, так, до президента України, і, зокрема, там було зазначено, що на Тернопільщині відбувається систематичне порушення релігійного законодавства. Ну, тобто такий лист надійшов до президента, чи відреагував президент, чи, скажімо, можливо, уряд, міністерство профільне, тобто чи до адміністрації надійшли якісь запити, звернення, запитання, в чому справа, ну, чи зрушилось? Наскільки мені відомо, лист тільки сьогодні надійшов. Ми всю інформацію, яка стосувалася подій, про які ми з вами говоримо, всі документи повністю, ми підготували таку довідку і направили всі компетентні органи щодо тієї ситуації. Я вважаю, що дії обласної державної адміністрації є законними, тому що ми, коли приймали те чи інше рішення, чи ми приймаємо, ми завжди розуміємо, що де є суперечка між двома сторонами, обов'язково при прийнятті рішення хтось буде вважати, що десь несправедливо, чи те чи інше рішення порушує їхні права, і відповідно є встановлена законом процедура, так, звернення до суду, оскарженням
чи рішення, чи якогось висновку, чи будь-якого іншого документу. Це загальновизнана європейська практика, демократична. Суд встановить, хто приймав рішення, чи законне воно, чи незаконне. Мені інший орган, невідомий, який може трактувати те чи інше рішення і приймати заяви, чи воно є законним, чи воно є незаконним. Я вважаю, що повинен суд. І ми, коли готували документи про реєстрацію релігійної громади, про передачу храму, насамперед ми готували його відповідності до діючого законодавства. Можливо, десь і розуміючи, що якщо будуть такі питання, що прийдеться, там можуть позиватися до суду щодо там скасування. Ми до цього готові, ми готові давати відповіді на будь-які питання. Завжди, хто приходив, представники різних релігійних громад, конфесій, ми даємо відповіді на всі питання, ми відкриті до спілкування для всіх. Але виключно в правовій площині і мовою закону. Не емоції, там кожен має право на свої переконання. Але ми повинні бути свідомі того, що ми повинні діяти по закону. І не інакше. Є дискусія, є питання, будь ласка, за столом переговорів, вирішити, домовитися, досягнути якогось порозуміння. Але тільки таким чином, а не якимось чином там заяв публічних і звернень в різні установи, чи що взагалі неприпустимо з використанням якоїсь фізичної сили. Це абсурд. Ми зараз обговорили таке одиничний випадок, так, але такий резонансний. Взагалі, які настрої панують в Тернопільській області щодо таких релігійних конфліктів? Чи часто до вас звертаються з такими проблемами жителі громад тернопільських? І зараз це був Кременецький район, знаю, що на Кременеччині не в одному селі такі конфлікти, а взагалі по районах області. От які найбільш такі райони конфліктні, де релігії? Тернопільщина, вона в релігійному плані, я вважаю, спокійна область. Хоч на початок 90-х років, практично до кінця 90-х років, у нас було дуже багато конфліктів на релігійному ґрунті. Власне, я би навіть не сказав не на релігійному ґрунті, а це майнові конфлікти. Знову ж таки, те, що ми з вами обговорювали, це стояло питання користування храмом. Тобто в населеному пункті були дві громади, є люди, прихильники різних релігійних конфесій, але храм один. І вони заявляли про свої права в різний спосіб на цей храм. За всі роки незалежності по-різному підходили до вирішення цих конфліктів. Насамперед, це залежало від громади. Вирішення конфліктів було різне. Перше, це запровадження по черговості, коли громада домовлялася і вони служили. Друге, коли громада не домовлялася, орган виконавчої влади мусив приймати рішення, ким забезпечувати рівні права. Є в нас і такий варіант. Друге питання, коли громади домовлялися і будували храм. Були ж такі моменти, що спільно громада. Будували храм, і потім одна з громад йшла в інший храм, і таким чином вирішували конфлікти. Було таке, що одна громада таки не допускала іншу, інша, розуміючи, що в інший спосіб це неможливо, сама будувала собі храм. Тобто підходили люди завжди по-різному. Але вже практично станом на сьогоднішній рік ми вже констатували, що в нас конфліктоген на релігійному ґрунті, от майнові оці релігійні конфлікти, практично вже був вирішений. Практично був вирішений за виключенням оцих подій, які мали місце останніми от місяцями, власне, в Кременецькому районі, де кілька сіл в такий спосіб намагалися десь вирішувати ті питання. Я от для в плані інформування вам скажу, що Тернопільська область, вона є дуже активна в релігійному плані. Скажімо, станом на сьогодні релігійна мережа області нараховує 1802 релігійних організацій. 1800, в тому числі 1729 релігійних громад. То ми по цих цифрах ми можемо собі уявити, наскільки це яка це велика кількість для нашої відносно невеликої територіально там і по кількості населення області в порівнянні з іншими областями нашої держави. Зокрема, 24 конфесії зареєстрували свої статути і діють на території області. 24 конфесії. Ту проблему, яку ми з вами розбирали, це були представники всього-навсього двох конфесій. Всі інші конфесії в нас живуть мирно, спокійно. При обласній адміністрації діє Рада церкові релігійних організацій, де ми регулярно збираємося, обговорюємо стан державно-церковних, міжконфесійних відносин в області, спілкуємося, вирішуємо дуже багато наболілих питань, соціальних питань.
інших, які турбують на сьогоднішній день релігійні організації. Релігійні організації мають можливість раз в квартал зустрітися з керівництвом області, обмінятися думками, там, дати якісь пропозиції щодо життя краю області, розказують про свої якісь здобутки, досягнення, що їм вдається зробити, чим вони зайняті. І тут також хочу відзначити, що дуже багато релігійних організацій долучалося і до допомоги українському війську. Також вони опікуються і військовослужбовцям, які потребують сьогодні допомоги і в лікуванні, і іншої соціальної допомоги. Тобто всі релігійні організації практично беруть участь у цьому. Ми завжди починаємо з тих питань, які нас об'єднують. І які мають однакові погляди. На жаль, от є ці моменти, як, власне, в селі Катеринівка, хоч я хочу вам сказати, що буквально вчора відбулися переговори в районній державній адміністрації, на яких громада Української православної церкви підписала договір на почерговість. І ми сподіваємося, що в селі запанує мир, що люди все ж таки домовилися, і ми дуже на це сподіваємося. І поки що складено такий тимчасовий графік проведення богослужінь. Ми сподіваємося, що все буде добре, і громади почнуть поки що, розуміючи, що йде зима, вони будуть служити почергово в храмі. А далі, яке вони приймуть рішення, чи будуть храм, будувати так, ще один храм чи інший, це насамперед справа людей і справа громад. Ми готові підтримати громаду в будь-якому рішенні, лиш би воно було в рамках закону, людяності і давало можливість утвердженню миру, любові, спокою і християнської злагоди в селі. От бачите, як що так шукати щодо міжконфесійних конфліктів, так на Тернопільщині дуже часто там інформація є і в інтернеті, і на центральних каналах, і дуже часто навіть сьогодні дивилися, пробігає участь правого сектора в таких конфліктах. Хочу вас запитати, чи має місце це як громадської організації, так? Чи вони як віруючі беруть участь, чи все-таки, яким чином? Я думаю, що відслідковували, і ви розумієте, що там бере участь така громадська організація. Чи як політична сила, тобто я не знаю. Але вони часто є в таких міжконфесійних конфліктах, є учасниками якоїсь сторони. Спеціально ми не відслідковуємо цього. Це не наше питання, це справа об'єднань громадян, чи це політичні партії, чи це громадські організації, це їхня справа, їхня діяльність. Хто є громадянами України в невільній, в пересуванні по території України. Тобто це їхня справа, ми спеціально це не моніторимо, не відслідковуємо. Хоча були присутні і різні громадські організації, в тому числі і правий сектор, і вони були на стороні Української православної церкви Київського патріархату, тої частини громади, були присутні інші там громадські організації і представники, які були на стороні Української православної. У нас єдина позиція, ми завжди, я висловлюю при зустрічах з представниками громад, громадських організацій, політичних партій, не політизувати релігійний чинник. Тобто релігія і політика – це є різні речі. Все-таки останнім часом дуже часто політизують, але в плані того, що переходять від Московського патріархату так, до Київського патріархату. Зокрема, останніми місяцями, останні півроку, можливо, за час, коли у нас такий військовий конфлікт з Росією, скільки громад на Тернопільщині перейшли, змінили парафію, і от зараз чи триває також процес переходу? Власне, хочу сказати вам, що юридично в нас є Українська православна церква, ті сторони ми можемо, як державні службовці, висловлюватися тільки юридичними термінами. І Українська православна церква Київського патріархату. Тому я оперую тільки цими даними, розуміло. Не хочу десь в якийсь інший спосіб. Є в нас випадки, скажімо, можу вам сказати, що тільки в першому півріччі статути в новій редакції зареєструвало більше 30 релігійних громад різних конфесій. Різні. Тут не задіяні ті конфесії, які ви згадували, різні конфесії. Вони є, тобто ця практика має місце. Є громади, які можуть входити в об'єднання. Є громади, які не бажають більше входити в те чи інше об'єднання, вони виходять з нього. Це право громади.
закон і статут передбачає, що найвищий керівний орган громади є загальні збори громади. Звичайно, керівником громади є настоятель, є керівні органи, там парафіяльна рада і інші керівні органи, які визначає громада. І тому ми керуємося одним – рішенням громади у своїй діяльності. Якщо громада вирішила, якщо вона приймала рішення, звичайно, ми самі виїжджаємо на місце, ми беремо запити місцевих органів влади, ми вивчаємо протоколи, які до нас надходять. Тільки після цього може приймати рішення. І в багатьох, ну, Почастішили випадки зараз. Так, в 90% немає жодного конфлікту. Громада приймає рішення, вона переходить, входить, не входить в об'єднання, міняє юрисдикцію. Це право громади, це не викликає просто такого спротиву. На сьогоднішній день, от останні оці місяці, конфлікт загострився, власне, між громадами УПЦ і УПЦ КП. Я так назву Української православної і Київського патріархату. В зв'язку от з бажанням частини громади перейти. В нас були випадки, де населені пункти 100% мали бажання, перейшли, переєстрували статут, і жодних заяв, жодних звернень не було. Якщо залишаються прихильники, якщо громада ділиться на прихильників однієї і іншої конфесії, то ми намагаємося досягнути порозуміння. Тобто, яким чином вирішувати. Тут включається можливість переговорного процесу, неодноразових зустрічей, таке як в Катеринівці. В Катеринівці не відбулося реєстрації за новою редакцією. Представники громади, які прагнули переходу в Київський патріархат, з розумінням поставилися, що є їхні односельчани, які не мають бажання. І після численних переговорів вони погодилися з цим, відкликали свої документи на нову редакцію і зареєстрували новоутворену громаду, щоб бути повноцінною юридичною особою і повноцінно вести діалог з своїми односельчанами. Я прихильник одного, що при вирішенні конфліктів, я вважаю, що при дискусіях і в самих дискусіях мають брати участь тільки ті люди, які проживають в селі. Ті, які мають відношення до цього населеного пункту, ті, які є членами тієї громади. Ну, звичайно, вони можуть залучати свої священика чи інших осіб, які, но не залучати людей, які є сторонні для того села. Ми чули багато випадків, що поприїжджали звідкись люди, так, і на підтримку однієї сторони. Вони не мають права вирішувати, як селу жити. Це справа громади. Ми зараз надаємо значення громаді. Громада повинна приймати це рішення. Ну, і ще так не можу не запитати, що до Почаївської лаври не так давно відбулося звернення депутатів обласної ради до прем'єр-міністра. Не знаю, чи все-таки проголосували за звернення, так, але було на порядку денному, так, про передачу споруд лаври до Кременецько-Почаївського державного заповідника. Чи все-таки зверталися, чи не зверталися, яка можливість цієї передачі і що вона дасть? Чи можливо все-таки, щоб до Українського патріархату з часом, чи все-таки після 2052 року, яку б умовлено перейшла лавра. Що це звернення могло би дати? Наскільки мені відомо, таке звернення було, я бачив, обласна рада неодноразово зверталася з цього приводу, воно направлено. Можу констатувати одне, що станом на сьогоднішній день комплекс споруд Свято-Успенської і Почаївської лаври виведений з підпорядкування місцевих органів влади. Він є зараз відданий Кабінету міністрів України. Тобто там оформлений договір, там інші питання, ті, що ми з вами знаємо, це справа Кабінету міністрів України. Вони є як державний орган на сьогоднішній день, розпорядниками того майна. І я вважаю, що вони і повинні приймати рішення по закону, так, як повинно бути. Десь коментувати ці події правильно, неправильно, це вже інші, ми державні службовці, ми повинні діяти відповідно до закону і в межах наданих повноважень. І я намагаюся цього постійно дотримуватися. Особливо, якщо це стосується духовних святинь, це дуже болючі теми для української, делікатні, але всі живемо мріями, що колись ще
при нашій пам'яті в Україні буде єдина православна церква. Але все-таки повернемося ще до Почаївської лаври, тому що ми розуміємо, була інформація, що там певна література, таборування, так? Тобто, хто, чи зараз немає якихось таких дуже болючих конфліктних ситуацій, і, в принципі, чи хтось може вплинути, чи Служба безпеки, чи ще хтось, чи все-таки все до вищого керівництва, тому що... Ми неодноразово відвідували лавру, і коли були от, власне, звернення по літературі, яка десь нібито бачили її на території лаври, бо кажу, тому що я особисто, я спілкувався із намісником Свято-Успенської лаври неодноразово з цього приводу. Ну, він заперечував наявність такої літератури, скажімо, таких питань не було, ми спілкувалися, при мені приїжджали групи журналістів, які брали інтерв'ю, він давав коментар, ми побачили, що практично керівництво лаври на сьогоднішній день відкрите до спілкування і для громадськості, і для журналістів. Я був свідком такого спілкування і вважаю, що громадськість і засоби масової інформації повинні стежити за перебігом подій, а виконувати свою роботу. Свято-Успенська лавра повинна служити і виконувати те, для чого вона покликана, а ми, державні службовці, повинні виконувати свої посадові обов'язки, покладені на нас. І сподіваємося, що в нас буде мир, любов і християнська злагода. Ми за це дуже переживаємо, вболіваємо і за єдність і в нашому православ'ї, і за мир, власне, релігійний, міжконфесійний в нашому краї. Ну, що ж, на такій позитивній ноті будемо завершувати нашу розмову. Дуже вам дякую, що були гостем нашої студії. Ну, і після таких слів також хочу побажати нашим глядачам міцної віри, добра і єдності. Зустрінемося вже скоро, так надовго не прощаємося, у п'ятницю у програмі «На часі» о 19:30 на каналі ТТБ. На все добре!